Вітаю вас, шановні друзі! Перед вами карта України 17 століття, Ukraine Pays de Casaus. У 1708 році Гійом Сансон, Юбер Жайо і П'єр Мортьє склали атлас під назвою «Атлас Нуво». Перше видання цієї карти, автором якого був Гійом Сансон, було випущено в 1674 році. На цій карті Центральна Україна, включаючи Правобережну та Лівобережну Україну, позначена як Ukraine Pays de Casaks – Україна земля козаків, Західна Україна називається Чорна Русь – Раси Нуар, а Південна Україна – Мала Тартарія.